Є й в середмісті, є й у Садгорі. Міська рада виставила на приватизацію низку приміщень комунальної власності. 7 нежитлових приміщень за адресами Переяславська, 34, Августина, Волошина, 2, колишня Волська, Демократична, 11, Сторожинецька, 113, 155, Героїв Майдану, 43, Коцюбинського, 3 та Лесі Українки, 13. На ознайомлення з цими об'єктами у бажаючих є 3 тижні. Згодом буде проведено відкритий аукціон, на якому і визначать нового власника. У міськраді наголошують, на продаж виставляють лише ті приміщення, які раніше не мали особливого попиту. Та уже багато років занепадають. Натомість відкриті аукціони дадуть змогу розвивати місцевий бізнес та значно наповнити міський бюджет. Моя думка, вона залишається непохитною. Не треба заважати бізнесу приймати рішення і інвестувати свої гроші, в тому числі в міський бюджет. Аукціони проходять з різною інтенсивністю. Щось краще продається, щось менш активно продається, щось не продається, на жаль. І от якраз те, що не продається, це є свідчення того, що приміщення, вони вже в достатньо такому кепському стані.